погибнеш, згинеш, Україно. Не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і в розкоші. Україно, мій любий край не повинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів от тих поганих до краю нищить. Покара уб'є правдиво і незримо, бо довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну і твою утробу і рек во гніві. Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнеся во злобі. Сини твої тебе уб'ють, оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, як недолежені курчата. Плача, матернього плача, і сповню грати і поля, да зрить розтленна земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і верни світлицю хату. Опочинь, бо ти аж надто вже стомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши скорбна я, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і твоє душі є огнем, кривавим пламенем мечем нарізані на людських душах. Що крикне кара не всіпуща, і не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар не дасть вам пить, не дасть вам їсти, не дасть коня вам охляб сісти та й тікати. Не втечете і не сховаєтеся всюди, вас стріне правда мста, а люди підстережуть вас на тотож, уловлять і судить не будуть, кайдани туго кують. Село на зрище приведуть, і на хресті отім, без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірнуть, рознесуть, і ваші кров'ю собаки, собак напоять. І додай. Таке є слово їм додай, без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили собі надію і речете, що цар наш Бог і цар надія, що нагодує і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм ось що. Брехуть боги ці ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда. Оживе, наткне, накличе, нажене, не ветхає, не древне слово розтленнає, а слово нове між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царські.